Вода на землі навряд чи з'явилася у результаті падіння комети. Такого висновку дійшли вчені, які вивчали зразки вологи у комети Чурюмова Герасименко. З'ясувалося, що унікальна хімічна структура води, яка міститься на небесному тілі, не відповідає земній. Учені переконують тепер найбільш імовірно, що джерелом води є астероїди. Це здебільшого металеві кам'янисті тіла, які на відміну від комет складаються з льоду і пилом. Нагадаю, зонд філа уперше в історії призналився на комету місяць тому.